Мої вітання, 16:00, події на часі, в студії Катерина Тиріна. Далі про головні новини Донбасу. У Мирноградській загальноосвітній школі номер 8 вчора на уроці фізкультури помер п'ятикласник. Хлопцю раптово стало зле. Медики швидкої врятувати дитину не змогли. Подія сталася 20 березня, приблизно о 14-й годині. Медики швидкої допомоги, незважаючи на вжиті в реанімаційні заходи, констатували смерть 11-річного хлопчика та доставили його тіло до терапевтичного відділення Мирноградської міської лікарні. Також встановлено, що у хлопчика було діагностовано тяжке захворювання, це злоякісна феохемоцитома третьої категорії. Іншими словами, це рак. Про остаточну причину смерті можна буде говорити лише після проведення судово-медичної експертизи. Опитали вчителя фізкультури, який дав пояснення, що учень школи перебуває на індивідуальному навчанні, так як хлопчик має проблеми зі здоров'ям і має статус інваліда дитинства, але у нього була довідка, що він може займатися легкою атлетикою. За словами прес-секретарки прокуратури Донеччини Олени Надієвої, порушено кримінальне провадження за статтею «Природна смерть». Білокуракинських торговців лишають робочих місць. Новий власник ринку збирається тут робити ремонт, тож тимчасово підприємці мають полишити орендовані контейнери, з чим вони не згодні. Тему продовжить наша Олена Зверхановська. Сергій – батько трьох дітей та єдиний годувальник у сім'ї. На життя чоловік заробляє продажем господарських товарів, торгує на ринку в орендованому вагончику. Принесли нам нові хазяїва, повідомлення в февралі місяці цього року, що ми в 14-денний срок повинні покинути цю ділянку орендовану. Тобто ну, весь ринок, так же, як і я тут орендую, тобто ми повинні залишити ці робочі місця і ну, тобто залишитися без роботи. Власник ринку планує встановити тут сучасні модулі. Їх здаватиме в оренду і продаватиме. Ми плануємо преобразувати ринок в мережу торгівельних магазинів. Я хотів би показати, що є в феврале 2018 року. Концепцію ринку міняємо повністю на прохідні вулиці. Тобто це буде пішохідна зона, окружена магазинами. Аренда возрастет примерно в два раза. Налоги тоже там привязаны к минималке. То есть завтра чуть-чуть, ну, грубо говоря, курс доллара поднимается, поднимается арендная плата, поднимаются налоги. И все это будет расти постоянно, а у нас просто выход уже, не знаю, закрываться. Підприємиця Олена тепер розмірковує, де на час ремонту ринку їй взяти гроші, аби сплачувати податки. Налоги тільки плачу, і мені хочеться хоча статися тут, щоб хоча б і на хліб було, хоч що-небудь вже, не говоря, розбагатіти. Тут, я думаю, на ринку немає таких, і чому ми тут і зараз виступаємо. Із-за того, що ми тут маємо 7 копійки, а нас, якщо виганять, в магазини якісь построять, діла не буде з нас. Ми взагалі залишимося вдома безробітні. Ми їм пропонуємо на засіданні вже виконкому, який состоїться в кінці місяця, от, місця по вулиці Радянській, тому що зараз Слов'янська, тоді 1+1 ринок там на площадці і у нас по вулиці Леніна, де промисловий ринок, там теж проводити торгівлю. Піти з цього ринку торговці мають до Великодня, а повернутися на відремонтований ринок зможуть восени, каже власник ринку. До осені, орієнтовно до осені. В частині, да, обіцяють 30-40% об'єкту, обіцяють здати через 60 днів після початку будівельних робіт. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк. Події.
На Луганщині випало близько 30 сантиметрів снігу. Автошляхи у заметах, що місцями сягають кількох метрів. Дістатись прифронтових доріг дорожники не встигають, тож розчищати шляхи взялися військові. Також інженерні підрозділи пильнують на понтонних переправах, адже рівень води у річках постійно зростає. Подробиці у наших кореспондентів. Скільки кілометрів прифронтових доріг вже прочищено, армійці не рахують. За погодою пильнують постійно, працюють по-військовому, на випередження. Як тільки починаються великі снігопади, зразу техніка негайно виходить на шляхи для того, щоб попередити, не чекати, поки намете кучугури, які будуть непроходимі, а зразу по ходу усувати наслідки. При фронтових селах вероятність обстрілів є дуже велика, тому ми не чекаємо, поки хтось прийде нам допоможе, а самі стаємо до виконання поставлених перед нами завдань. Особлива увага під час негоди до понтонних переправ, що при фронтовій зоні чи не єдина можливість дістатися великої землі, як для військових, так і для місцевих жителів. Армійці кажуть, сьогодні теж рівень води піднявся. Вода піднімається на даний момент надто швидко, тому потрібно додати ще одне звено. Річка має агресивний характер. Рівень води за добу може коливатися до 1,5 метра в глибину. На даний час знову виникла потреба додати одну річкову ланку в зв'язку з тим, що річка розлилася. За ніч вода піднялася до 6 сантиметрів. Ця прифронтова річка непередбачувана, говорять військові інженери. Слідкують за рівнем води на переправі в період снігопадів постійно, а під час активного льодоходу доводиться міст розводити. Тут, наприклад, якщо може бути мороз, вода різко піднімається. В звичайних річках чого зараз такого немає, вона навпаки падає, а тут вона піднімається. Тобто ми змушені цілодобово стежити і за рівнем води, який тільки що перевіряв, також за охороною даної переправи. Додають річкову ланку до понтону за допомогою катера. Двигають звіння, щоб збирати мост. Коли кидається одне звіно, катером підходиш. Берешь его и поближе ставишь к мосту, чтобы ребята его закрепили. За ночь может еще больше подняться, по-любому она будет добавлять звенья. Військові кажуть, з урахуванням кількості снігу, з настанням тепла, вода в річці може піднятись на кілька метрів. Юлія Щербак, події. У Маріупольському кінологічному центрі поліції перший випуск сертифікованих службових собак. Навчання тривало місяць. Щодня з тваринами займалися по 12 годин бійці кінологічного взводу полку «Азов» та поліцейські Донеччини. За програмою підготовки собак вчили шукати наркотики, вибухівку та людину за слідами та за запахом. Мы добились положительного результата. Нет ни одной собаки, которая ошиблась, которая не знает запахов, которая не может работать. То есть все эти собаки в дальнейшем могут использоваться в службе. Изначально все ставилось на ящиках. Мы заинтересовывали собак в игре, прятали от них мячи, потом постепенно к этим мячам подлаживали запахи взрывчатых веществ или наркотических веществ. То есть сделали все через позитив, через игру, чтобы собаке нравилось работать. Єдиною жінкою-кінологом на зборах була Оксана Калашник зі своїм доберманом Оскаром. Задоволена, він швидко знаходить, самостійно працює, треба більше практики і собака буде більш впевнена в собі. На завершення сформували загін кінологів, який разом зі своїми собаками-побічниками дбатиме про безпеку при прифронтовому регіоні. Незабаром такі підрозділи планують створити по всій Донеччині, аби не долучати кінологів з інших регіонів. І на цьому у мене все. Більше новин менш ніж за години та на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо ви хочете самі щось розповісти подіям, телефонуйте за номером, що зараз бачите на екранах. Я повернуся до цієї студії о 17:00. Гарного дня!